Острівці безпеки і стабільності – пункти незламності розгортають по всій Україні. У цих локаціях при відключеннях світла відвідувачі можуть зігрітися, випити гарячі напої, підзарядити свої гаджети та підключитися до інтернету. Такі пункти оснащені генераторами для забезпечення комфорту відвідувачів. Кожен, хто потребує допомоги, може сюди прийти. Так, на Дубенщині до пункту незламності батьки привели хлопчика, щоб підключити дитячий інгалятор. Як у інших областях працюють такі пункти і чи всі знають про їх функціонал, поговоримо у рамках нашого проєкту «Ну що там у вас?». Сьогодні у нас на зв'язку колеги зі міста Хмельницький. Тетяно, вітаю вас. Аню, вітаю. Розкажіть, наскільки активно жителі Хмельниччини користуються пунктами незламності? Аню, щодо Хмельницького, то тут розгорнули пункти незламності минулого тижня. Мобільних є два, опікуються ними працівники головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. За перший день роботи до одного з них звернулося більше тисячі людей. Одночасно намет може вмістити близько 50 осіб. Тут можна зігрітися, зарядити гаджет, скористатися інтернетом. А крім цього, в них обладнали зону для відпочинку і простір для дітей. Хочу доповнити, що мобільні пункти є безоплатними і працюють цілодобово. Звернутися до них можуть усі охочі. Також у Хмельницькому є і стаціонарні пункти незламності. Їх 16 діють на базі, зокрема, управляючих муніципальних компаній, колишніх ЖЕКів та пожежно-рятувальних підрозділів. Знайти найближчі можна на інтерактивній мапі «Незламність Go.ua». А ще у разі потреби громадяни можуть зігрітися та підзарядити гаджети у будь-якому поліцейському відділку Хмельниччини. На території області працює 25 підрозділів поліції та 50 поліцейських станцій. Дякую. Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, що найбільше вам необхідно у пунктах незламності. І маємо наразі такі результати опитування. 44% опитаних планують використовувати пункти для підзарядки гаджетів та доступу до інтернету. 37% не планують ними користуватися, бо вірять, що все буде добре і потреби не виникне. 15% будуть у пунктах обігріватись. 4% взагалі про них не чули. Колеги, а що кажуть жителі вашого міста? Результати опитування в нас дещо схожі. На питання, що найбільше вам необхідно у пунктах незламності, ми отримали такі відповіді. Переважна більшість, а це 62%, мають оптимістичні настрої і не планують ними користуватися, бо все буде добре. 19% респондентів у пунктах незламності отримуватимуть обігрів і гарячу воду. Стільки ж користуватимуться можливістю підзарядити гаджети та отримати доступ до інтернету. На питання ж, а що це? Вперше чую, жодного голосу. Тетяно, дякую за розмову. Бачимо, що дещо інші результати має Хмельницький порівняно з Рівненщиною. Та хочеться, щоб подібні пункти нам все ж не були потрібні. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.